Пані Лілія – переселенка з Донеччини. Рік тому через велику війну полишила рідну домівку і переїхала до Дніпра. І хоча її амбулаторія залишилася у зоні бойових дій, жінка продовжує слідкувати за здоров'ям. Я узнала, що її приймають лікарі, і профілактичні осмотри потрібно проходити кожні півгода. З початку повномасштабної війни Дніпропетровщина прийняла майже 400 тисяч переселенців. Навантаження на фахівців зросло в рази. На допомогу прийшли медики з різних областей країни, зокрема й окупованих. Їх об'єднала філія асоціації «Лікарі світу». Серед фахівців – психолог і гінеколог. Проводимо профогляди, беремо аналізи на цитологічне дослідження і на мікрофлору, огляд, гінекологічний огляд, огляд молочних залоз. Люди можуть звернутися по всім питанням стосовно сексуально-репродуктивного здоров'я. І консультацію по методам контрацепції. Психологиня каже, основні звернення від клієнтів – це депресія та фобії від пережитого горя війни. Тривожні стани, депресивні стани, страхи, фобії – це можуть бути проблеми зі сном. У дітей проблеми з навчанням, страхи пов'язані з подіями цього дня. Зараз я надаю лише індивідуальну консультацію. Лікарі працюють на виїзді. Кажуть, до них за день звертаються до 15 людей. Під їхньою опікою – Дніпровський район. Головними задачами місії є надання населенню якісної медичної допомоги, охорона сексуального та репродуктивного здоров'я, психосоціальна підтримка, протидія гендерно обумовленому насильству. В рамках своєї діяльності організація підтримує медичні і соціальні установи донаціями, тобто ліками, обладнанням та устаткуванням. Організація працює у 83 країнах світу, серед них і Україна. Медики допомагають людям у Дніпропетровській, Донецькій та Вінницьких областях. Данію Ніколаєнко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».